Обрізати його, низько доконало, тепло зробити, дорога громадського порядку, на ній вся медична служба. Він перебував про дану події керівництво управління ДСНС області. Потому что интересно, сначала подумал, что это горит, а потом все-таки понял, где меня, это значит, скорее всего, что подготовка вот, к пожару. Проводиться за допомогою ліфта або зйомної люльки. Вантажопідйомність як ліфта, так і люльки 200 кг. Максимальна довжина На даному етапі навчання було задіяно 14 одиниць техніки від управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій і 52 чоловіка особового складу. Хочу відмітити дії не тільки рятувальників, моїх підлеглих, а в тому числі і служби міста. Це і служба газу, і служба РЕСу, і міськводоканал, і решта служб, медицина катастроф, які були залучені. Для нас було дуже важливо добитися в цій ситуації злагоджених дій. В цілому вважаю, що навчання пройшли на досить високому рівні. Були певні зауваження по ходу, я думаю, що на підведення підсумків нам знову ж таки звернуть на них увагу, і ми врахуємо їх в подальшій роботі. Чи є люди під завалами? Це так?